Доброго дня іще раз всім учасникам. Ми записуємо наш вебінар для того, щоб пізніше викласти його в доступі на нашому Ютуб каналі. Кому буде цікаво, ви можете написати нам і отримаєте так само запис. Запис буде в нашому телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся і отримуйте інформацію. Будь ласка, виключіть ваші мікрофони. Дуже вам дякую. Пані Олена, будь ласка, хочу попросити свою колегу. Будь ласка, включи безпеку для вебінару. Добре, щоб учасники не могли Добре. писати на екрані, і все таке інше. Дякую про що ми сьогодні поговоримо? Дуже багато маємо запитів, і дуже багато маємо. Питань стосовно освіти у Канаді і стосовно того, які фінансові можливості відкриваються для українських студентів. Бачу навіть, що до нашої групи додалися наші колеги, представники інших освітніх компаній, які знаходяться в Україні, тому поділимося сьогодні. Інформацією, яка я впевнена цікава всім, і яка допоможе вам потім віднайти себе в будь-якій провінції, будь-якому навчальному закладі. Сьогодні ми поговоримо з вами а, про навчальні заклади, які дали domestic tuition, ті, які надають стипендії для українців, і ті, які а, розглядають варіанти надання. Додаткової фінансової підтримки це може бути на урядовому рівні і це може бути на рівні самого навчального закладу. Таких варіантів дуже багато. Ми розглянемо з вами сьогодні більше 15 навчальних закладів. Тому незалежно від того, в якій провінції ви знаходитесь, ви маєте можливість здобувати освіту. Поділимо ми нашу роботу сьогодні на три таких основних частини. Поділимо на три основні частини. Перша частина це буде освіта, перша вища освіта для школярів в першу чергу, і ми поговоримо про вступну кампанію, про те, які вимоги у нас є для школярів, що нам потрібно і я хочу про це сказати на початку, тому що вимоги для вступу в державні вищі навчальні заклади практично однакові по всім навчальним закладам. Акцентувати вашу увагу сьогодні буде саме на державному секторі освіти, тому що він має більш високий. Ступінь ліквідності не тільки в Канаді, а й в усіх куточках світу, немає різниці, в якій країні ви потім захочете реалізувати себе професійно. Але окрім того, державні навчальні заклади значно більше допомагають студентам з подальшому спрацевлаштування. А все, що ми з вами говоримо про освіту, це в першу чергу для того, щоб потім мати гарну роботу і бути затребуваними на ринку праці, тож. Вимоги для вступу. Перше і головне, це англійська мова. Англійська мова, в залежності від того, в який навчальний заклад ви вступаєте, може коливатися від IELTS 6,5 до 7,5. Деякі навчальні заклади приймуть на рівні 6.0. Що це означає? Це рівень достатній, який мають наші школярі в Україні, зазвичай закінчуючи 12 клас. Хочу наголосити на тому, що вступна компанія на вересень. 2024 року розпочалася за рік до початку програми, таким чином, з серпня 2023 року, ми подаємо наших студентів на вересень 2023 року, 2024 року, вибачте. року. Якщо на сайті навчального закладу написано, що в них дедлайн наприклад в там у травні, не звертайте на це ніякої уваги, тому що студенти, які подали. Свої документи заздалегідь, вони будуть зараховані, відповідно, першими, і в травні вже фізично місць не буде. Проведу вам приклад: один з навчальних закладів, про який ми будемо сьогодні говорити, в Ванкувері Політехнік» на 30% своїх програм вже немає місць на вересень 2024 року. Все, що дотично до ІТ-технологій, і все, що дотично до е, дизайну. Вже немає місць на вересень 24 року, тому уявіть, наскільки заздалегідь студенти. студенти підготувалися, подали документи і відповідають цим вимогам навчального закладу. Тож англійська мова, у випадку деяких навчальних закладів, таких як КПУ, ТРЮ, я буду наголошувати на кожному навчальному закладі окремо приймається сертифікат ДОЛІНГ. А для всіх наших студентів ми видаємо безкоштовний код. На здачу цього сертифікату. Ми раді підтримати а, тих студентів, які подаються в навчальні заклади в Канаді, і хочемо якось спростити, хоч як ми можемо, а, ваше життя. Тому така можливість є. Це не буде стосуватися медицини і це не буде стосуватися високотехнологічних а, спеціальностей, тому що там буде вимагатися тільки IELTS. IELTS на медичні напрямки буде на рівні 6,5. Тому готуйте англійську і розумійте, що ви відповідаєте вимогам. Натомість, якщо ви зараз мрієте про медицину чи мрієте про it технології і ви не готові зараз подавати документи, розгляньте січень 2025 року, тому що навчальний рік розглядається з вересня-по травень 25-го року, і всі навчальні заклади мають три інтейки, якщо ми говоримо про першу вищу освіту. Хочу зауважити, що не всі програми будуть мати три інтейки. Деякі програми будуть стартувати тільки у вересні, тож уважно обирайте ту програму. Яка відповідає вашій готовності. Англійська мова у вас є друга вимога, якщо ви навчаєтеся зараз в 12 класі, наприклад, в канадській школі чи ви навчаєтеся в українській школі, немає різниці, закінчення канадської школи не є вимогою для вступу в державні навчальні заклади Канади. Тож, якщо ви розглядаєте можливість навчатися в навчальних закладах в Канаді, не обов'язково для цього йти в школу. 11 клас, коли ви зайшли в 11 клас, ви подаєте документи за останні три роки. Таким чином, 10 і 9 клас, ви маєте подати документи про поточну освіту а, для того, щоб можна було вирахувати вашу успішність, тому що ви ще фактично не закінчили школу. Зазвичай наші студенти, яких ми подаємо, вони ще не мають навіть атестата про закінчення школи, а вони вже зараховані. Вже є студентами, і так було протягом 25 років нашої роботи. Нічого не змінилося і зараз. Вступна кампанія так і відбувається. Тож не очікуйте, поки ви закінчите школу, коли ви її закінчите, вже місць в жодному навчальному закладі не буде. Тому приймайте рішення сьогодні або на вересень 24-го, або на січень 25-го. Яка ще буде вимога, якщо ми говоримо про першу вищу освіту? Якщо це будуть творчі напрямки, потрібно обов'язково готуватися до творчого конкурсу, підготовки портфоліо або написання додаткових есе, в залежності від того, яка це спеціалізація. Приведу приклад: все, що дотичне до дизайну, буде вимагати портфоліо, веб-дизайн так само, веб-девелопмент так само, все, що буде дотичне до геймінгу, до створення ігор комп'ютерних буде вимагати портфоліо. Відеопродакшн буде вимагати портфоліо. Що буде вимагати медицина, якщо ми вступаємо на перший курс медичних напрямків? Потрібні будуть рекомендації і дуже високий рівень вашої успішності, шкільної успішності, які ми показуємо на момент подачі документів. Ось такі загальні вимоги. Я не буду потім зупинятися на кожному окремому навчальному закладі, тому що вони загальні для всього сектора канадської державної освіти. А зараз давайте перейдемо вже до конкретних навчальних закладів, які дали Domestic Tuition для наших студентів. Я буду ділитися з вами а, своїм екраном. Тоді перший навчальний заклад. Чому починаю з КПУ? Тому що цей навчальний заклад найпершим підтримав наших українських студентів ще у травні 22-го року в рамках міжнародної освітньої конференції АІСЕФ, директор міжнародного департаменту. Підійшла до нас і особисто сказала про те, що вони дають зараз domestic tuition для українських студентів. Це, по-перше, було дуже приємно. і Вони були першими. Ми не очікували потім, що нас підтримують інші навчальні заклади. З нашого боку, було написано дуже багато листів, і цей перший досвід для нас був дуже, -дуже важливим. Що зробив унікального КПУ і як вони продовжують підтримувати наших студентів? Всі інші навчальні заклади, які ми будемо говорити, вони будуть вимагати КОЕД, тільки наявність КОЕДу. КПУ натомість зробив для наших студентів можливість навчатися в університеті за domestic tuition, навіть якщо вони не мають коеду, і вони зараз вже роблять візи. Наприклад, ви зараз навчаєтеся в Україні в 12 класі, і ви будете заїжджати. На 2024-2025 рік Коеду вже немає. Програми ви не можете отримати цей дозвіл на кордоні. Це єдиний на сьогодні навчальний заклад, який на базі нашого українського паспорту дає нам domestic tuition. Хочу показати вам, що це нам дає взагалі за перевагу, і яка буде вартість. Про вартість ми будемо говорити в деяких навчальних закладах. Вона загально буде плюс-мінус однакова. Ну, ось давайте розглянемо бакалавські програми, які ми маємо в навчальному закладі. І розглянемо вартість навчання. Кримінологія цікавий напрямок, популярний для наших студентів, для тих, хто мріє про освіту в сфері юриспруденції. Ця програма може бути двохрічна і може бути чотирьохрічна. Одразу скажу вам про різницю між двохрічними і чотирьохрічними програмами. На сьогодні ми більше радимо студентам вступати на двохрічні програми. З чим це пов'язано? Тому що світ змінюється дуже динамічно, і поки ви будете отримувати освіту 4 роки, можуть змінитися ваші пріоритети. Ви, можливо, захочете додати щось додатково. Наприклад, отримавши освіту в кримінології двохрічну, ви можете попрацювати один рік і потім зрозуміти, який наступний буде крок. У вашій професійній кар'єрі, чого ви хочете додати? Можливо, ви додасте якісь IT-технології, штучний інтелект і ще щось, що буде дотично і буде виводити вас на зовсім інший рівень, і потім ще два роки навчання, і ви таки ж отримуєте свого бакалавра. Але це дасть вам можливість бути більш широкими на полі на ринку праці і здобувати освіту в більш широких галузях, і таким чином бути більш цікавими. І кожний наступний крок, якщо це короткі програми, він буде більш свідомим. Ви будете обирати саме ту програму, яка вже концептуально а підходить. Вас на проблем... Будь ласка, виключіть мікрофон. А, яка вам більше підходить, або за вимогами вашого роботодавця, або за вашим баченням розвитку вашої подальшої кар'єри? Це, наприклад, кримінології, ця програма є і двохрічна, і чотирьохрічна бакалавська. Так от вартість навчання. Давайте відкриємо і всі ще раз подякуємо КПУ. Ось ми можемо з вами розглядати Domestic Tuition. Бачите, є вибір Domestic International. І ми з вами розглянули кримінологію. Вартість навчання для Domestic Tuition. 2692. Це те, що ми з вами сплачуємо за один смс навчання. Таким чином, вартість навчання за рік буде. 5384, 5385 доларів за рік канадських, і е, ця вартість буде розбита на дві частини, так як ви бачите на екрані. Це буде 2,690 за перший семестр і 2,690 за другий семестр. Скажу вам одразу, що більшість наших студентів свідомих студентів е, можуть заробити ці кошти самостійно, якщо ви навіть не маєте можливість підтримати е, своїх дітей в здобуття освіти. І хочу показати вам, як скільки б ми мали сплачувати. Якщо ми оберемо International, одразу відчуйте різниці. Бачите, 11 тисяч за семестр мали б сплачувати. 11 600. Тому як для мене це просто небачений атракціон щедрості і дуже раджу скористатися. Ось 2 600. І так будуть коштувати 80% програм. Конкретно в цьому навчальному закладі. КПУ а, має 140 програм, із них 82 програми. Це програми першої вищої освіти, і близько 46 шести восьми програм. Це програми другої вищої освіти. Хочу тільки на деяких зупинити вагу, вашу увагу. Ось, наприклад, щоб ви зрозуміли, наскільки цікава друга освіта. Ось, наприклад, ми оберемо з вами бізнес школу. І градует диплома, градует сертифікат. Всі програми, які називаються градуї, це програми другої вищої освіти. Ми маємо знижки незалежно від того, яку освіту ви обираєте. Першу чи другу вищу освіту. Ви обираєте знижки на всі програми і на весь період навчання. Не тільки на перший рік, не, не на два роки двохрічної програми, а на весь період навчання. Це одразу найчастіше питання, яке нам задають. На чому хочу зупинити вашу увагу, чому обрала саме бізнес школу? Тому що незалежно від того, яка базова освіта у вас була в Україні, на програми Другої вищої освіти на факультеті бізнесу можна вступити з будь-яким бекграундом. Наприклад, ви були викладачем, ви були вчителем, чи ви мали якийсь досвід дотичний там, не знаю, навіть до медицини немає різниці. Програми другої вищої освіти на факультеті бізнесу зазвичай дозволяють студентам з будь-яким бекграундом вступити. Дуже цікава програма. E sustainable. Все, що сталий розвиток, все, що дотично до сталого розвитку, до зеленої енергетики і залучення новітніх технологій на сьогодні, це те, що найзатребуваніше в будь-якій сфері. Дуже коротко глянемо на цю програму, і хочу звернути вашу увагу. Що КПУ Квантенполітехнік університет співпрацює зі швейцарською бізнес-школою Сумас? Це одна з кращих бізнес-шкіл взагалі світу, і ви маєте можливість отримати диплом позгредюет в канадському університеті і отримати ще й MBA від швейцарської школи. І окрім того, знижка буде не тільки на програму навчання. В КПУ, а окрім того, на програму бізнес школи ви також маєте можливість отримати domestic tuition. І ось, будь а, вартість навчання в канадських доларах, якщо ви обираєте програму MBA, буде 12 тисяч доларів. Ну, як на мене, це дуже гарна ціна, тому що зазвичай програма MBA дуже дуже дорогі. І окрім того, ця програма, ви можете її обрати онлайн. тому... Будь ласка, для себе вирішить, чи хочете ви подальшого розвитку, і коли ви подаєтесь, обираєте на програми будь-які другої вищої освіти. Я б радила вам зосередитися більше на тих програмах, які будуть онлайн або blended delivery, коли ви можете там частково бути залученими до класу, тому що це буде давати вам нетвок. Ми трошки далі про це поговоримо. Так от вартість навчання. Давайте повернемось на попередню сторіночку і подивимося, яка вартість навчання буде на програмах другої вищої освіти, щоб ви розуміли, яку знижку ми з вами тут маємо. І ось ми обираємо факультет бізнесу і обираємо назвами Боговрін бізнес менеджмент калкулейт шість за семестр. Коштує програма. Зазвичай програми другої вищої освіти дорожчі ніж програми першої освіти. Скільки ж би ми мали сплачувати? А мали сплачувати 11 часом. Таким чином, практично вдвічі маємо знижку. Добре, КПУ. Так як у нас багато навчальних закладів, не буду зосереджуватися на навчальному закладі конкретному. Ми далі будемо проводити презентації по окремих навчальних закладах. У травні ми проводимо велику освітню виставку і там будуть представники безпосередньо навчальних закладів. Тож, якщо у вас є якісь унікальні питання по конкретним навчальним закладам, долучайтеся. В травні, коли буде проходити виставка, ми будемо вже говорити про вступну компанію на 2025 навчальний рік. Добре. Ми закінчили з вами з КПУ. І далі наступний навчальний заклад, на якому хочу зупинити вашу увагу, це Томсон Ріверс Університет. Цей університет другим запропонував програми підтримки для українських студентів. До речі, по локації не сказала. КПУ знаходиться в Британській Колумбії. Вони мають п'ять своїх кампусів. Вони знаходяться в Great Vancouver Area, Це все навкруги Ванкувера. Дуже гарні кампуси і дуже. Гарне взагалі розташування університету, він знаходиться близько до мегаполісу, і в той же саме час діти мають можливість там проживати в Сорі, в Річмонді, в інших містах, в Ленглі, там, де вартість проживання значно менша, ніж проживання в самому Ванкувері. Але все одно, Great Vancouver Area – це досить дороге місце для проживання. Більшість студентів орендують житло разом з іншими студентами. І якщо ми говоримо, що ви хочете трошки заощадити кошти, радимо обирати навчальні заклади, які, по-перше, або пропонують вам свої кампуси, і саме тому наступним ми розглядаємо Томсон Ріверс, або дають знижку на проживання і мають таку дуже привабливу вартість проживання, це буде наш наступний навчальний заклад. Томсон Ріверс. так само державний навчальний заклад, має більше 200 програм освіти. Уявіть собі, який великий список. Не буду зупинятися на жодній. Ось покажу вам просто цей список. Фізично ми не маємо з вами для цього часу сьогодні. Дуже великий список програм. Дуже великий. Дуже багато програм, дотичених до медицини. Дуже цікаві у них програми Другої вищої освіти, і магістратури, і позгрей диплома, сертифікат. Вони так само дають нам до tuition. Загальна вартість навчання тут буде для українських студентів 5700 середня вартість буде 5700 за рік. Так само ця вартість буде розбита на два семестри. 50% в вересні, і 50% в січні, якщо ми говоримо про інтейк вересня. А вимоги до вступу, ті самі, які я вже на початку озвучила державний університет, окрім того, що цікавого ще в цьому університеті. Цей університет проводить разом з нами стажування для українських викладачів. Якщо ви, наприклад, мрієте про програми PhD або магістратури, або хочете зрозуміти для себе, як, як виглядає взагалі викладання в університеті в конкретному університеті, чи взагалі в Канаді викладає, виглядає викладання у вищій школі, долучайтесь до цього стажування. Вартість стажування 185 євро за 7 тижнів. І проводять його канадські викладачі. Ви отримуєте сертифікат наприкінці. і Це так само можливість далі кар'єрного зростання. Тому Томсон Ріверс – один з університетів, який робить таке глобальну підтримку не тільки для студентів, якщо ви хочете навчатись, а якщо ви хочете зростати професійно в будь-якій галузі. Далі дуже гарний університет. Далі ми з вами Норслайт Коледж. Норслайт Коледж. Чим він цікавий вартість так само вони дали нам вартість domestic, як domestic tuition. Це ще один. От рахуйте, це вже третій навчальний заклад, який ми з вами розглядаємо. У них дуже багато цікавих програм, які є доступні онлайн, на відміну від двох попередніх університетів. Наприклад, університет Томсон Rivers не дає знижку для українських студентів на онлайн освіту. У них дуже велика кількість програм, які викладаються онлайн, але на превеликий жаль, ми там сплачуємо international tuition. Маємо надію, що скоро зрушимо це і будемо мати можливість е отримувати знижку і на онлайн освіту, тому що в них і бакалаврські і магістерські програми є онлайн, але на сьогодні так як є. Натомість Northlight College дає нам знижки не тільки на фізичну освіту в себе, а і на онлайн програми. Ще на що хочу наголосити: вартість проживання на їхньому кампусі 500 доларів на місяць. Таким чином ви маєте дуже привабливу вартість. Вартість навчання тут буде 3500 за рік, 3500-3,700 за рік. Значно дешевше ніж те, що ми з вами розглядали в КПУ і в Томсон Ріверс. КПУ був 5200, Томсон Ріверс був 5700, Тут ми маємо 3200, 3500, 3700 – найдорожча вартість. Але проживання тут буде найдешевше з усіх навчальних закладів, які ми з вами розглянули по Канаді. Northlight College Коледж так само це державний навчальний заклад. Вони більше орієнтуються на програми такого: знаєте, я б сказала прикладного рівня. Тут тільки дворічні програми. По-перше, тому що це коледж. По-друге, тут програми дуже прикладні. Наприклад, якщо ви хочете стати механіком, якщо ви хочете отримати медсестринську спеціальність комп'ютерні технології, дуже, дуже прикладні програми, і тому раджу вам розглядати цей навчальний заклад, якщо ви обмежені бюджетом. Окрім того, те місце, де знаходиться Норслайд Коледж. Це північна частина Британської Колумбії. Якщо ви загуглите, ви побачите Сент-джонс, тут найбільша кількість робочих місць. Не тільки в Британській Колумбії, а взагалі по всій Канаді. Тут дуже велика частина роботодавців, це добувна сфера, горно-довгірсько-добувна сфера. Окрім того, дуже багато не тільки дотичне до. Земельних ресурсів, а дуже багато дотичного до а, фінансів. Дуже багато компаній, які мають тут свої офіси, а, дотичне до страхового бізнесу, різна фінансова сфера. Тому, якщо ви розглядаєте для себе а, можливість зекономити на освіті, це один з кращих варіантів. Раджу вам розглянути його програми, і до того ж, а, бачите. Так само, як було в КПУ, ми маємо тут кримінологію і однорічну програму, і двохрічну програму. Один з небагатьох коледжів, який дає сертифікати з косметології. Сертифікат з косметології, двохрічна програма. Таких взагалі навчальних закладів по Канаді буде дуже мало. Окрім того, в них є програми, які викладаються так само онлайн. А зараз хочу вам показати їхні онлайн програми і тут вже. А Незалежно від того, де ви знаходитеся, ви маєте можливість навчатися онлайн, незалежно від того, навіть якщо ви не в Британській Колумбії, а ви знаходитеся зараз там в іншій провінції. але чи думаєте переїжджати, чи вам сподобалось просто сертифікат? Ось, будь ласка, перелік всіх їхніх програм, які вони викладають онлайн. І на відміну від двох попередніх навчальних закладів на програми онлайн, ми маємо тут можливість отримати знижку і платити так само до Mastic Twішен. Добре, це Норслайт Коледж. А дуже багато відео на нашому каналі. І в мене на сторінці на Фейсбуці ми записували з представниками цього коледжу, детально розказували про різні напрямки, про їхню унікальність. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, поверніться, знайдете дуже багато цікавої інформації. Далі тепер давайте розглянемо навчальні заклади, які в нас є. Тепер по провінціям трошки пройдемося. І розглянемо закінчимо з Британською Колумбією і розглянемо і інші провінції. Так, от ми маємо Ванкувер Ком'юніті Коледж, так само як і попередні навчальні заклади. Ванкувер Ком'юніті Коледж підтримали українських студентів і дали нам domestic tuition. Вони запропонували це цього року, але на цей навчальний рік, на 23-й навчальний рік. Але натомість вони залишили це ще і на наступний навчальний рік. Ось, будь ласка, великий так само перелік програм, які ми бачимо. Маємо в них навіть бакалавські програми. В них є з'являються вже такі, знаєте, унікальні напрямки, такі як музика, такі як образотворче мистецтво. Дуже багато програм, дотичних до будівництва, якщо вам цікаво, дентал дотичне до стоматології. Хочу наголосити, що конкурс на стоматологічні програми, зараз ми подаємо, наприклад, ось бачите, скільки раз, два, три, чотири, п'ять програм, дотичних до стоматології. Натомість в попередніх навчальних закладах жодної не було такої програми. Зараз ми подаємо студентів на стоматологію на вересень 25-го року, на січень 25-го року місць вже немає. Тому, якщо ви розмірковуєте над чим-небудь дотичним до медицини, мали прийняти рішення ще вчора. Дуже багато а, з наших співвітчизників не готові приймати рішення заздалегідь, не мали такої звички в Україні, якщо ми говоримо про освіту. А взагалі, то зазвичай, коли люди вступали в освіту за кордоном, а, вони приймали рішення за рік, за два до початку своєї програми. Зараз, якщо ви вже знаходитеся тут і ви не мали можливості прийняти такого рішення заздалегідь, а, будь ласка, скористайтеся. Тими можливостями, які зараз маєте. Якщо ви подаєте документи зараз, ця вартість, і будете зараховані, то ця вартість збережеться для вас на той період, коли ви подаєтесь. Це незалежно від того, це буде вересень 24 го чи січень 25-го, немає різниці. Domestic tuition залишається. Що буде далі? Ми з вами не знаємо. Але наголошую, всі інші навчальні заклади, окрім КПУ, дають знижки тільки при наявності КУЕТ. Далі, наступний навчальний заклад, який би ми хотіли ще розглянути, додатково в Британській Колумбії, це буде Капілано. Університет Капілано. Співпрацюємо з ними так само, як і з попередніми навчальними закладами дуже багато уроків. На чому я б хотіла наголосити? Державний, так само навчальний заклад, я називаю його Голівудом. Капілано є найбільша кількість програм, які дотичні до кіноіндустрії. Тут унікальні програми, яких ви не знайдете в інших навчальних закладах. Це дуже цікаві програми, які дотичні до анімації, 2D, 3D анімація, і акторська мистерність: створення кінокостюмів, продюсування, написання сценаріїв, відеозйомка, все, що дотичне до кіноної індустрії, ви знайдете в цьому університеті. Так само бага... маю багато відео з цього університету, коли ми були на факультетах, відвідували наших студентів. Приймали участь разом з нашими студентами в різних конкурсах, ви можете це побачити в наших соціальних мережах. У мене на сторінці на Фуці немає різниці. Дуже цікаво розказують наші студенти про досвід навчання в університеті, особливо те, що стосується кіноіндустрії. Якраз вчора я мала запит стосовно цього консультувала клієнтку, тому якщо ви є зараз в аудиторії. Занотуйте для себе, – це те, де ви можете продовжити свою освіту. Так само тут дуже цікаві програми Другої вищої освіти. Дуже сильний факультет психології в Капілану. А, хочу зазначити, що навіть якщо в університеті, тут ми маємо близько 80 програм, якщо в університеті навіть 80-120 програм, ви ж розумієте, що все одно у навчального закладу є своя унікальність, що є особливим. Наприклад, КПУ. Єдиний університет, який дає освіту у сфері а, виробництва напоїв а, в результаті брудіння. В них в них своя власна пивоварня, в них своя власна виробництво дріжджі. Тому, якщо ви мрієте про якісь технології, харчові технології, це тільки той навчальний заклад. Якщо ми говоримо капілано, а, це Унікальність університету, так у них є факультет бізнесу, але унікальність це все, що дотичне до кіноіндустрії. Якщо ми кажемо Northlight College, я б акцентувала вашу увагу на програмах, які більше такі hand, hand work, hand job, там як Нурсінг, наприклад, як ми говорили з вами, електрики, зварювальники, там автомеханіки, ось такі напрямки. А, і єдиний навчальний заклад, до речі, який дає освіту у сфері обслуговування повітряних електростанцій, тому у кожному навчальному закладі є своя унікальність. І е, знайти цю унікальність для себе і отримати освіту в цьому унікальній галузі, це і є таке, знаєте, як, як арт, я б сказала, що це є мистецтво, тому що коли ви закінчуєте університет, який. Має дуже високий рейтинг за якимсь певним фахом відповідно ваш ринок праці роботодавці саме сюди приходять за такими фахівцями. Тому, обираючи навчальний заклад, зверніть увагу на унікальність. Для нас дуже важливо, коли ми подаємо студента, ми розуміємо, що цей університет не просто назва програми бізнес-адміністрування, вона у всіх буде однакова. В чому унікальність конкретно цієї програми? Де більше фокус на підприємництво, де більше фокус на маркетинг, де більше фокус там, не знаю, на управління персоналом, різні, де більше буде фокус, наприклад, на поєднання бізнесу і IT? В чому є унікальність? І назва диплому не буде визначати потім вашого працевлаштування. Працевлаштування буде визначати той навчальний заклад, який ви закінчили, і наскільки ви відповідаєте вимогам роботодавця з отим аспектом унікальності того фаху, який ви обираєте. Тому дуже серйозно підійдіть до вибору навчального закладу. Нема такої, як в Україні, щоб куди б вони зайшли, там ви всі станете інженерами. Ні. Ви станете інженером якогось конкретного профілю, і найголовніше, навчальні заклади дають можливість отримати практику в цій галузі. Якщо ми говоримо капілано, то в них своя кіностудія. Сюди приходять компанії, які замовляють у них створення фільмів, створення рекламних роликів, створення якихось декорацій для зйомки. Все це на базі університету. Це і є ваш досвід, що і є дуже важливим. Добре, капілано і. Е... Щоб закінчити з Британською Колумбією, ще хочу показати один університет, який взагалі знаходиться в рейтингу кращих університетів світу. Це UBC, чим він буде нам з вами цікавий. На превеликий жаль, UBC не дав до tuition для українських студентів. Це дуже дорогий університет. Вартість навчання в ньому стартує від 45 тисяч доларів на рік. На підготовчому відділенню від 38 тисяч доларів на рік вони мають дуже багато стипендій. Вони наші студенти з року в рік навчаються в цьому університеті. Ми пишаємося нашими випускниками в цьому університеті, і ми, до речі, будемо знімати відео з одної випускниць цього університету. Вона закінчила юридичний факультет UBC і Зараз навчається вже в Law School. Вона була відмінницею. Яку стипендію вона отримувала? Вона Черкащанка сама і ця дівчинка. А з нашою компанією починаючи з восьми років, починаючи з таборів, і чого вона досягла, що їй дала співпраця з нашою компанією? Це трошки буде про те, наскільки унікально ми працюємо, але інколи потрібно і про це розказати. Так от що буде цікавого в UBC? А я б радила долучитися тим, у кого вже є вища освіта, і ви для себе розглядаєте підвищення кваліфікацій. І ви розумієте, що без канадської освіти дуже важко вам на ринку праці. І ви хочете набрати собі якихось додаткових професійних сертифікатів, але ви не готові прямо сідати за парту на якийсь довгий період часу, і хочете брати короткі якісь програми, але які дадуть вам все одно сертифікат у вашій галузі. Таких варіантів дуже багато по всій Канаді. Я підготувала для вас один, тому що, по-перше, це дуже рейтинговий університет. По-друге, не дуже багато безкоштовних програм. Далі я ще поговорю про це, але закінчуючи про Британську Колумбію, хочу показати вам: це медичний факультет UBC, медичний факультет. І більшість програм тут будуть безкоштовні. Ось, наприклад, ви бачите назви, наприклад, алергія і імунологія. Імпланти і ще щось там. Далі аддикшн э, э, для опідних э, э, для медикаментів, які включають опіум. Дуже багато цікавих програм, і ось ви, щоб ви розуміли, тут їх більше 200. Дуже багато цікавих програм. 90% з цих програм безкоштовні. Ось. Це я тільки на медичному факультеті, це я навіть інші факультети не відкрила. Тому дуже вам раджу, коли ви шукаєте програми для себе, звертайте увагу, будь ласка, на рейтинг університету. Це буде важливо. Окрім того, те, що я говорила, поговоримо трохи пізніше: Нетвок. Коли ви приїжджаєте на якусь програму, якщо ви хочете не онлайн брати, а хочете фізично, то ви спілкуєтеся з колегами, які працюють на самому високому рівні. І відповідно вони вас приймають так само, як фахівця на цьому високому рівні. Якщо ви вже зараховані на таку програму, ви її закінчили, ви маєте сертифікат. Ви так само проходите тести, так само здаєте а, різні різні а, проміжні, такі як опитування, а, але ви все це здали і вас запросили потім фізично на якийсь вебінар чи на якийсь тренінг, що ви самі зареєструвалися. Це дає вам можливість познайомитися з професіоналами в цій галузі. Якщо ви ще не зрозуміли, хочу наголосити, що нетвок в Канаді прям дуже-дуже важливий. Дуже важливий. Ось, наприклад, один з курсів відкрию так, просто щоб ми з вами, побачили, ось, ну, побачили, що це нам дає, як вони проводяться і чи вони дають нам далі. Ось, бачите, безкоштовний. Це буде вебінар. Він дає, окрім того, вам ще й кредити для професійної освіти, і ви отримуєте сертифікат в кінці. Ну і відповідно, можете для себе потім додати це до резюме, використати це потім як один з. Як один з аспектів того, що ви маєте канадську освіту, і таким чином, ми, наприклад, коли готуємо це для дорослих, то ми робимо сертифікати в різних галузях з різних університетів для того, щоб резюме потім виглядало гарно. Але що ви витратите на цей час? Ви витратите сюди дві з половиною години. Дві з половиною години витратите на курс. До речі, до того ж він безкоштовний. Тому підбираючи для себе програми підвищення кваліфікації. Створюйте такий, знаєте, як покроковий алгоритм для себе, чого ви хочете далі, щоб це не просто було навалено якимось. Ні, прям розумієте, куди ви йдете, які сертифікати вам потрібно. Підібрати їх ну, можна безкоштовні, підберіть їх безкоштовні, побудуйте цю мапу кар'єрного досягнення. і... Здобувайте для себе освіту. Але тим, хто у нас в аудиторії є лікарі, будь ласка, занотуйте для себе медичний факультет UBC. маєте таку унікальну можливість отримувати освіту, а, отримувати освіту безкоштовно. Так, і далі. Далі сусідня провінція з Альбертою, сусідня провінція з Британською Колумбією, переміщаємося до Альберти. Альберта. А, Третя за величиною провінція, взагалі Канади, яка має найнижчі податки по всій Канаді. Дуже цікава провінція. Дуже багато з нею людей, які з Онтаріо, з Британської Колумбії, отримують там освіту. Потім переїжджають в Альберту вартість проживання, вартість взагалі нерухомості значно привабливіша ніж в Онтаріо і в Британській Колумбії. А трошки інші э... кліматичні умови, але натомість це дуже динамічно розвиваюча провінція. Населення Калгарі мільйон, тому динаміка і все, що вам потрібно, якщо ви хочете активного життя, то це саме про цю провінцію. Юніверситі Вальберта, один з найперших, запропонував стипендії для наших студентів так само, і ті наші діти, які на момент війни були зараховані в університет, взагалі на вересень 2022 року. Всі отримали. В нас вісім студентів на той момент були зарахованими. Це дуже рейтинговий університет. Вартість навчання в цьому університеті більше 40 тисяч доларів на рік. Конкурс буде на місце. Цього року був конкурс на деяких факах більше ста людей на місце. Конкурс дуже високий. Потрібно мати відповідно. Англійську не на рівні 6,5, як вимагають для зарахування, а на рівні 7,5 для того, щоб пройти за конкурсом. І, відповідно, мати нагороди, приймати участь в Олімпіадах, мати дуже гарне сильне портфоліо для цього університету підготовка має займати до вступу в університет щонайменше півтора року. Інакше шансів просто нуль. Серйозно підійти до університету дуже гарний. І у них сильні факультети медичний, інженерних наук. Факультет, бізнес, школа в них досить сильна, ну я б сказала, практично всі галузі. Відмідність університету, його унікальність в технологічності. Вони мають дуже багато унікальних програм, дотичних до гірно-дубовської індустрії. І дуже багато енергетичних програм, те, що дотичне до зеленої енергетики, до взагалі енергетичного менеджменту, енергетичної інженерії, power engineering — одні найсильніших в цьому університеті. Так от, на вересень 2022 року всі наші вісім студентів отримали рік безкоштовно. Ці діти, батьки цих дітей подали документи разом з нами в 2021 році. Ніхто не готувався ще до війни на той час. І батьки були готові заплатити 40 з копійками тисяч доларів за освіту своїх дітей і отримали рік безкоштовно. Потім, з 23-го року, наші студенти отримують domestic tuition. вартість навчання тут в залежності від того, яка це програма: від 5,5 тисяч доларів до 8,5 тисяч доларів в залежності від програми. Це domestic tuition. Так само ділиться вартість програми на два семестри. Дуже гарні резиденції. Це Таке місто в місті дуже гарне, дуже компактно розміщений університет. Якщо у вас гарна успішність, високий рівень англійської мови, дуже раджу вам розглянути цей університет. Або якщо ви розглядаєте для себе програми Другої вищої освіти, магістерських програм тут близько 200. Магістерські і позгрей програми дуже великий вибір. Прям раджу вам. Уважно вивчити цей університет, якщо ви амбітні і у вас дуже гарна успішність. Вибачте. Добре, університет Альберта. Наступний навчальний заклад, який ми маємо з вами в Британії в euh, в Альберті, це Норс Квестколедж. коледж приймає участь у наших виставці так само, як і попередні всі навчальні заклади вже протягом останніх п'яти років. Десь місяця три назад ми записували цілу низку інтерв'ю з викладачами, з міжнародним відділом Норквест Коледж, розказували про унікальність в різних, в різних фахах. В цьому коледжі так само є унікальність. Це єдиний навчальний заклад, взагалі, який дав domestic tuition на Maсті для українських студентів, який має програми нурсінгу онлайн. Уявіть собі, ви можете бути де завгодно. І ви навчатися на медичному факультеті. Це програма першої вищої освіти. Як для мене, це ну прямо найбільша унікальність навчального закладу. А він знаходиться в Едмонтоні. В Едмонтоні дуже велика українська ком'юніті. У них дуже гарні резиденції, так само як і Університі в Альберта, Норквест знаходиться, по перше, в Даунтауні. А, вони мають таку дуже центральну локацію і мають можливість студентам. Студенти ось навчаються і ось тут проживають. Кампуси в них трошки розкидані по місту, тому що даунтаун ну, не може вмістити прямо весь весь університет, весь коледж. А, але при цьому вони так в якійсь ем, гарній відстані, адекватній відстані від одного нього. А резиденції прямо недалеко від того факультету, де ви навчаєтеся. Логістика дуже гарна, вартість навчання в Норквест-коледж буде від 3700 до ну, 6 тисяч максимум за рік. Окрім того, програми мовної підготовки, якщо у вас гарна була успішність, ви будете мати знижки в них на факультеті підготовчому. Наприклад, на Нурсінг, якщо ви не дотягуєте до рівня 7,5 за конкурсом не пройдете. Натомість можете зайти на. Мовну підготовку спеціально до програми в сфері медицини, нурсінгу, і ви будете вивчати одразу лексику в сфері в медичній сфері. А Норквест Коледж, один з небагатьох навчальних закладів. Всі, що дали до Master Tuition, єдиний, який поділяє підготовчі відділення на категорії. Якщо ви заходите на гуманітарні факультети, ось таке у вас підготовче відділення мовне. Якщо ви заходите на технологічні факультети, інженерію, IT, ось таке підготовче відділення. Якщо ви заходите на медицину, то інший підготовчий факультет. Таким чином ви готуєтеся не просто до загальної англійської, а вже до конкретної сфери, в якій ви будете навчатися. Це, як на мене, дуже велика перевага, особливо для дорослих студентів. І так само програму підготовки ви можете взяти онлайн. Наприклад, живете в онтарію, розумієте, що хочете нурсінг, Ви, наприклад, мали кар'єру в косметології, і вам потрібно робити ін'єкцію. Яким ви чином це будете робити? Вам потрібен двохрічний диплом з нурсінгу? Ось один з варіантів: залишайте собі в онтарію щаслива, навчайтеся онлайн в Альберті і отримуйте диплом державного навчального закладу. А мовна підготовка. Подача на мовну підготовку. Наприклад, зараз ми робимо на вересень. Програми на Нурсінг на вересень 24-го року вже немає місць. Розглядає можна розглядати зараз січень, тому що в них є два інтейки. Що ще цікаво, в Норквест-коледж? у них є енергетичний менеджмент і в них дуже багато двохрічних програм. Не буду перераховувати всі програми. Покажу просто дуже велика кількість програм. Чесно, не пам'ятаю скільки конкретно в цьому навчальному закладі, більше ста програм, але прям конкретну цифру не пам'ятаю. Не будемо її придумувати. А, так, і ось дивіться, яка велика кількість програм. Ну прям ну, є що обирати. Дуже багато тут у них цікавих програм другої вищої освіти, наприклад, бізнес-аналітика. Наприклад, програми дотичні до ментального здоров'я там, аутизм, наприклад, для викладачів викладання, наприклад, в молодшій школі для elementary school, для middle school, там програми, і це програми, знаєте, і підвищення кваліфікації. Тому, якщо є у вас вже освіта, і ви хочете ще щось здобути, дуже гарний варіант, раджу вам розглянути. До, до того ж, ці програми. Дуже збалансовані, розроблені збалансовано розроблені. Якщо ви, наприклад, і працюєте, і хочете навчатися, це саме той варіант, який вам дозволить це совміщати. тому що в них дуже багато програм пад тайм. Ви можете в день ви працюєте, ввечері навчаєтеся і комбінуєте це, наприклад, в суботу ви будете більше навчатися, а в інші дні в якийсь день буде у вас вихідним. Тому цей коледж дуже раджу саме для тих, хто думає або про медицину, або про все, що дотичне до енергетики, або розглядаєте ви програми Другої вищої освіти. Натомість всі інші сфери тут так само присутні. Дивіться, бізнес, бухгалтерія, менеджмент це буде скрізь абсолютно. На цьому навіть не, не наголошую вашу увагу. Вартість освіти сказала про унікальність, так само сказала. Ідемо далі. Ще ми маємо з вами декілька навчальних закладів. Які дали знижки у нас е, на освіту? Кияно коледж, так само державний навчальний заклад, підтримав українських студентів. Не буду наголошу за на їх програмах зупинятися, розглянути їх самостійно. Унікальність навчального закладу. Дуже багато бакалаврських програм, е, з, вартість навчання буде від 3,5 тисяч доларів до е, ну, десь. 5800 найдорожче буде. Що який досвід ми тут маємо, коли студент, наприклад, вже отримував освіту за кордоном і хоче зробити трансфер. В цьому коледжі маємо гарну процедуру трансфера. Раджу вам звернути на вашу увагу на цей навчальний заклад. Окрім того, звертаю вашу увагу на інші попередні навчальні заклади, якщо ви хочете зробити трансфер, не всі навчальні заклади будуть однаково гарно приймати трансфер. Тому, якщо ви хочете перенести освіту з України і ви закінчили, наприклад, один, два, три роки в Україні і зараз не хочете починати з нуля, а хочете продовжувати ту саму кар'єру і отримати бакалавра, тут потрібно уважно обирати навчальний заклад, тому що не всі будуть давати. Однаково не всі будуть зараховувати однакову кількість кредитів. Ось тут уважно, і коли будете готувати силабус, опис ваших предметів або descriptions, як це вимагають навчальні заклади, будьте уважніми з описами і з кількістю годин. Звертаю вашу увагу, це такий. На трик в одному навчальному закладі вам можуть зарахувати два предмети, а в одному вас зарахують десять. Ось тут уважно до цього потрібно підійти. І це важливий е, аспект, тому що десь вам прийдеться довчитися тільки рік, а десь вам прийдеться довчитися два з половиною. Тож це ваша інвестиція і в грошах, і на першу чергу в часі. Тож, будь ласка, звертаю вашу увагу, дуже гарний навчальний заклад. Так, кияно ми з вами розглянули. Тепер. Це буде про другу вищу освіту. Так, це друга вища освіта. Добре, тоді давайте перейдемо до наступної провінції. Наступна провінція у нас буде Саскачеван. Що у нас взагалі відбувається в, в Саскачевані? University of Regina, University of Saskatchewan дали до tuition. Вони мають дуже багато цікавих програм, це великі академічні університети, мають медичну школу, на чому я б наголосила найбільшу вашу увагу. Конкурс в медичну школу для українців буде такий, як для іноземних студентів. Подаємо туди документи на адмішнс, як іноземні студенти. А ось розглядають нас уже в фінансовому відділі як доместі. Натомість маємо ще декілька навчальних закладів, які так само підтримали наших студентів. Наприклад, це політехнік. А ось бачите, ось ця позначка відмічає програму онлайн. Ну, не всі хочуть мешкати в скачуванні. Ті, хто мешкають, раджу більше звернути вашу увагу на. Юніверситі of, uh, of Regina, University of Saskatchewan, тому що там буде найбільша кількість програм фізичної інбесон, і це класичні університети. Якщо ви хочете знаходитися там, де ви знаходитеся, і хочете навчатися онлайн за domestic tuition, то ось, будь ласка, звертаю вашу увагу, скільки багато тут онлайн програм, і першої, і другої вищої освіти. Ну прям. Все, що ви хочете, ось знову програма онлайн, і в бізнесі, і в медицині, і в психології, ну і в педагогіці. Тому, якщо розглядаєте, все-таки шукаєте програми онлайн, цей навчальний заклад, до речі, дав нам знижки на програми онлайн теж. А, ну, На відміну від пам'ятаєте попередніх навчальних закладів, де я зазначала, що таких знижок немає. Тому, якщо обираєте програми і хочете онлайн, а на сьогодні онлайн освіта взагалі стає одним із трендів, трендів освіти. Ми окремо будемо проводити вебінар а, другий тиждень лютого і розказувати тільки про онлайн освіту. І це буде дотично не тільки Канади, а й Сполучених Штатів, європейських навчальних закладів, незалежно від того, де ви перебуваєте, можете отримувати онлайн-освіту і потім реалізувати себе на ринку праці тієї країни, в якій був університет чи в будь-якій іншій країні світу. Ми ж отримуємо з вами престижну. Освіту, окрім того, навіть стажування ми пропонуємо на сьогодні нашим студентам онлайн. Це буде все другий тиждень лютого. Тож слідкуйте за нашими анонсами. Тому раджу за Політехнік розглядати, або якщо ви знаходитеся в Сескачиванні, тому що в них є кампуси і в Музджо, і в інших, і в, і в Саскатуні, і в Риджайні, Якщо ви знаходитесь в невеличких навіть містечках, Принц Алберт, у них є, кампус так само, Юнвіс, саскачеван Політехнік був гарний варіант. Або якщо ви розглядаєте програми онлайн, тут десь буде близько 60 програм, але все одно 60 програм достатньо багато для того, щоб ви могли обрати. Вартість навчання тут буде від 3,5 до десь 4,200 чи 4700, максимум. Але ще на чому хочу зосередити вашу увагу: тут будуть програми підвищення кваліфікацій, дуже цікаві. Наприклад, project менеджмент це буде короткий сертифікат, це буде короткий курс на один семестр. Якщо ви, наприклад, уже маєте бізнес освіту чи щось дотичне до цього, і ви хотіли б працювати в цій галузі. Дуже раджу вам звернути вашу увагу. І вартість такого сертифікату буде там 400-500 доларів взагалі. Ну, це не до порівняння з іншими цінами. І що важливо, це державний навчальний заклад. Пам'ятаєте, я на самому початку наголошувала, що саме державний сектор освіти дуже-дуже важливий. Так, проговорили ми з вами про Саскачуван. Так, проговорили про Альберту і тепер давайте подивимося програми. Наступна у нас буде Манітоба. Мені Манітобі ситуація таким чином виглядає, що у нас є University of Manitoba, є University of Winnipeg. Це два великих, дуже гарних, класичних університети. Вони дають Domestic Tuition case by case. Немає на загал для всіх студентів. Але case by case, з нашого досвіду, наші студенти, які з нами заходять, всі отримали Domestic Tuition. Ми на початку бачимо, яка у вас успішність, чи взагалі є у вас шанси. Якщо вони є, подаємо. Нема шансів, одразу кажемо про це на старті. Тому. Якщо гарна академічна успішність, сильний кейс у вас, і ви знаходитеся в цих провінціях, раджу подаватися в ці університети. Окрім того, IC Boyne College – це державний навчальний заклад. Вони мають два кампуси: найбільший кампус в Брендоні на знаходиться, і трошки менший кампус у них знаходиться в Вінніпегі, в столиці провінції Менітоп. Але дуже багато цікавих програм, і програми як другої вищої освіти, так і першої, так само можуть бути онлайн. У них близько 40 програм, але ну, вибрати все одно є чого. Ось дивіться, той перелік, на якому хотіла б звернути вашу увагу. Що унікального і чого немає в інших навчальних закладах? У них є цікава програма, дотична до онлайн маркетингу. Зараз хвилиночку. Я її знайду. Ця програма для тих, хто хоче, наприклад, будувати ось є Commerce Professional, Ця програма, хто хоче будувати свій онлайн бізнес, наприклад. Ви розглядаєте, ви хочете продавати онлайн чи свої послуги, чи свої товари. Чи, можливо, ви хотіли б працювати на великі компанії, такі як Amazon, наприклад, або там на Є, на eBay, або на ще комусь. А, Онлайн магазині ви хотіли б працювати і хотіли б отримати освіту. Так от таких сертифікатів в попередніх навчальних закладах немає. Це поки що перший, який дає ось якщо ми говоримо про унікальність, який дає освіту в цій галузі. Окрім того, вони дають іще й стажування протягом трьох тижнів. Бачите, практику, ви будете працювати в якійсь великій компанії. Яка дасть вам можливість отримати стажування? Ця програма може бути і падтайм, і онлайн. І вона розрахована взагалі на 11,5 місяців. Врахуйте 12, коли ви додасте ще своє стажування? Це програма буде як першою, так і другою вищої освіти. Немає різниці. Тому для тих, хто мріє про якийсь онлайн бізнес, чи хоче бути залучений до тієї сфери. Ми бачимо, що світ рухається саме туди. Раджу звернути вашу увагу на цю програму. Так, і далі у нас буде з вами е, Онтаріо. Що ми маємо з вами в Онтаріо? Ми маємо е, один з університетів, який дав нам domestic tuition для українських студентів. Е, ми підпадаємо під категорію тих, хто знаходиться в країні за прихистком. Так само тільки при наявності Коеда. Тільки при наявності Коеда. Тут дуже багато програм і програм, програм, дуже багато. Програм і першої, і другої вищої освіти. Не буду зупинятися детально на кожній з них. Так. Зараз покажу вам просто унікальність цього навчального закладу. Андеградують програми. Близько так. Близько 150 програм. Дуже гарний, класичний університет. О, 80, бачите, андеградуєте. 150 – це в них загальна вартість. Зараз ми перейдемо з вами до 100 degree just програм. Бачите, 80 – це буде бакалаврських, 100 буде degree. І зараз перейдемо на факультет другої вищої освіти, там у нас буде ще з вами близько 40 Ось, будь ласочка, велика кількість програм першої вищої освіти, все що завгодно, від медицини, навіть такі унікальні програми. Бачите, як оперний спів, музика. Ну, дуже багато цікавих програм. Дуже сильна школа психології, хто хоче, дуже сильна школа релігії. Вони співпрацюють з релігійними, вони викладають і дотичні до ісламу. Спеціальності в них є і дотичні до християнства, і до католицизму дуже гарна школа релігії. Це я б сказала, як знаєте, як така унікальність, якщо ми говоримо взагалі про університет. І ще велика унікальність цього навчального закладу: це єдиний навчальний заклад з усіх, які ми а, які дали до tuition, які мають програми PhD. І дають на програми PHD domestic tuition. Вартість програм PHD, це докторського ступеню в університеті коштує від 2,5 тисяч доларів до 2,800. і вони можуть бути part-time, можуть бути онлайн як завгодно. Але окрім того, на чому хочу звернути вашу увагу, якщо ви зараховані на програму PHD, ви одразу отримуєте робоче місце в університеті, тому що ви або стали частиною викладацького складу, або стали частиною наукового складу університету. Ну, і програм PHD тут досить багато. Ось, будь ласка, одна, друга, третя, четверта. Далі п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, велика, десята, далі одинадцята, дванадцята, дванадцять програм PHD. Є з чого обрати? Як на мене, прямо. Атракціону, окрім того, на кожній програмі є дуже багато різних спеціалізацій. Велика кількість науковців працює в університеті. Це невеликий університет, він знаходиться в Ватерлоу, в Онтаріо. але те, як вони ведуть наукову роботу, вони співпрацюють з університетом в Ватерлоу. Дуже багато в них спільних проєктів. Бути частиною такого університету, як університет, в Ватерлоу. Це один з найрейтинговіших університетів Канади. Це було б за щастя. Конкурс на phd програми досить високий, я Одразу зазначу це. І інколи, якщо у вас була погана успішність в Україні, нема навіть сенсу подаватись на PHD, навіть якщо ви науковець, тому що не прийдете по конкурсу. Але вирішальним голосом при зарахуванні вас на PHD є той керівник, якого ви собі обрали. Вірніше, якого не ви обрали, який обрав вас, тому що ви за своїм науковим дослідженням з ним співзвучні. Подача на PHD, підготовка взагалі на на програми PHD відбувається за півтора-два роки до початку програми. Зараз ми подаємо студентів на 2025 рік. Подаємо, готуємо на 2025 рік. Так, рік. Активно зараз вони працюють з різними документами, готують резюме, пишуть анонси своїх наукових робіт. Тому на PHD на 24 взагалі мови немає. Програма стартує тільки у вересні кожного року. У січні в них немає інтейку. Тільки на психології є інтейк у два на у вересні, у січні. Всі інші програми пічні будуть стартувати тільки у вересні. В цьому є унікальність. Окрім того, ще одна унікальна програма, на якій хочу наголосити саме у як друга вища освіта. Health Science. Це не програма лікаря. Ви не станете лікарем? Ви пам'ятаєте, можливо, вже хтось з вас є лікарі в нашій аудиторії. Ви думаю, зрозуміли, що наші медичні дипломи не дають нам можливості стати лікарями прямо тут одразу. Досить довга процедура. Ми про це проводили декілька вебінарів. Можете переглянути на нашому каналі, якщо вам. Цікаво, не буду зараз на цьому зупинятися, але ось ця Health Science програма вона вас веде до може привести вас до Medical School, якщо ви закінчуєте її успішно з високим балом. Вона може вести вас в дослідження, і вона може в медичні дослідження. Вам вона може вести вас до викладання на медичних факультетах різних університетів по всій Канаді. А це так само досить великий, досить високий соціальний статус і високий рівень заробітної плати. Тому, якщо вам цікава медицина, і ви не хочете гратися там з підтвердженням дипломів, а або хочете все таки зайти в Medical скул і розумієте, що сама процедура для вас важка підтвердження дипломів. Я б радила вам розглянути цей варіант. Якщо а ви маєте Лена, я вибачаюсь, ми вже годину, вже друга година пішла. А де, Лен, 10, трошки. Хвилин, 10 хвилин я закінчую, і наступний поперед, що у нас буде, що наступне в нас цікаве буде? Так. Дивися, я не буду далі по університетам. Дуже коротко покажу Нібрасвік. Дякую. О, сорі, нова скоша. Community College. є Community College, бо ми ж шагаємо по провінціям, пам'ятаєш? Так само дали Domestic Tuition. Тому, будь ласка, кому цікаво, перегляньте ці програми. Дуже цікавий, дуже великий вибір програм, і якщо ми поговоримо, бачите, скільки в ІТ. Цікаві сфери. Він чимось буде схожий до про до програм North Light College. Пам'ятаєте, ми розглядали в Британській Колумбії. Тут вартість проживання так само буде більш демократична. Раджу звернути вашу увагу на цей навчальний заклад. А, окрім того, у них дуже багато теж програм, які будуть викладатися онлайн. Як для мене це ну прям велика перевага. А тепер дуже коротко хочу з вашого дозволу показати програми. А, так, що ось ще один навчальний заклад. Сорі. Камосон коледж вони так само дали domestic tuition для українських програм, для українських студентів. 160 різних програм: сертифікати, дипломи, короткі сертифікати, довші. Ну на все на ваш вибір. Добре, тоді закриваємо ці програми, і один університет буквально представлю франкомовний у Квебеку. Квебеку ми маємо. Великий сектор державної освіти, але приватна освіта тут теж на досить високому рівні. Що цікавого в Квебеку? Якщо ви хочете навчатися французькою мовою, то а, і ви хочете приїхати з Квебеку, але оволоділи. То, наприклад, University of Ottawa, в Отава в Онтаріо буде давати вам Domestic Tuition, якщо ви готові навчатися французькою, ваш рівень французькою B2C1. Те саме робить University в Шербрук. Вони дали Domestic Tuition для всіх наших українських студентів незалежно від того. Це програми першої чи другої вищої освіти. В них, до речі, є дуже багато наукових програм PHD французькою мовою для тих, хто володіє французькою мовою. Раджу вам розглянути цей варіант. І дуже коротко хочу зупинитися на програмах. пам'ятаєте, я говорила, підвищення вашої кваліфікації. Я б підготувала буквально декілька. Ми з вами розглядали вже це питання на. На прикладі прикладі British Columbia University, медичного факультету, ось Саймон Фразер University, Вони так само, і це факультет, тільки освітні освіти. Це буде дотично для всіх, хто хоче реалізувати себе в якості педагога, викладача, можливо, ментора в якихсь в школах чи де завгодно в будь-яких навчальних закладах приватного державного сектору. Ви знаєте, що ви маєте пройти сертифікацію в кожній провінції вона своя, і ви маєте постійно підвищувати рівень своєї кваліфікації. Так, от, ось факультети професійного Professional Development – це те, що вам потрібно. Тут будуть знаходитися найкращі програми, які будуть короткі. По перше багато з них десь 50%, я б сказала, будуть безкоштовні. Або коштувати якісь умовні кошти там 200-300 доларів будуть коштувати програми, але дають вам можливість додати це до резюме і мати перспективи на ринку праці. Не будуть зупинятися на програмах. Покажу буквально декілька. Ось дивіться, ще на базі Queen's University, Це тільки для викладачів. Ось дивіться, яка перелік програм. І ось, бачите, безкоштовна. Фрі. Далі. Фрі. Далі фрі. Ну, чи є в них ще щось фрі? Ну, три чи чотири програми в них безкоштовних. А інші програми, бачите, 735 доларів в залежності від того, вже яка програма. Але бачите, який великий перелік програм. Почніть з тих, які безкоштовні, закінчіть, отримайте сертифікати. Скільки ми їх з вами нарахували? Три, три чи чотири. Тому я впевнена, що завжди можна знайти варіанти, незалежно від того, який рівень ваших доходів. Якщо ви хочете зростати професійно, такі варіанти завжди є. А, тож, перейдемо до питань, бо вже мене колеги виганяють. Так, якщо немає кует візи У мене є питання. А... Да. Початку, я... Пані Аліна, давайте я відповім на ті питання, які є в чаті швиденько, а потім перейдемо до студії. Добре? Так, якщо немає коєт-візи, де можна завчатися за три до якщо не в Канаді зараз? Тільки е, КПУ на сьогодні? Так чи буде надіслано запис вебінару Телекарам? Так. Пані Соломія, цей запис буде в нашому телеграм-каналі. Хто ще не доєднався, доєднайтеся. Колеги, покладіть, будь ласка, посилання на наш телеграм-канал. Вже є, лежить зверху. Так, дякую. Чи потрібно стати перміт наявності work -перміт та стаді приміт? Якщо ви за коедом, ні, не потрібен. Можете навчатися на базі воргперміту. Так, далі. Наукове стажування. Поклали мої колеги. Кому де знаходиться коледж? Який конкретно пані Карина? Так, далі. Так, це наші соціальні мережі. Добре, а тепер, будь ласка, ваше питання, пані Аліна. А, о, добрий день. У мене таке питання. Я аспірантка Київського університету Шевченко. І хотіла би трансфер сюди зараз знаходжуся в Канаді. Якийсь університет може мені запропонувати варіант трансферу. Справа трансфер можна розглядати тільки в тому університеті в Анторі, Ватерло, який я говорила. Це єдиний університет, де є програми PHD. Це не буде трансфер, ні, тому що хто звідки ми знаємо, що ваша робота цікава. Ви все одно проходите через вступну кампанію, ви все одно будете починатися. Буде все з того, що спочатку обираємо факультет, дивимося, які в них напрямки. Потім обираємо чітко під специфіку, бо там буде там перелік великий, наприклад, 30 тем буде різних. Дивимося, чим ви займалися науковою роботою в Україні, порівнюємо, чим вони займаємось, і думаємо, куди можемо вас причесати. Ага, причешемо сюди. Дивимося, хто викладачі, вивчаємо їх бекграунд. Хто бере студентів? Вивчаємо їх бекграунд. Дружимо з ними на LinkedIn. Про це будемо окремий вебінар робити. Дружимо з ними на LinkedIn. І потім пишемо вже лист, подаємо аплікаційну форму. Ну ніхто не буде вас розглядати, якщо немає аплікаційної форми. Аплікаційна форма, аплікаційна оплата, потім подача всіх документів за списком. Це дає можливість далі вже прямої комунікації з викладачами, куди подається. Зазвичай подаємо трьом-чотирьом викладачам, не знаємо, хто вас захоче. І кожен раз трошки причісуємо. Ага, бо цей вивчає в такому аспекті, цей вивчає в такому аспекті. Тому прямо щоб ваша тема роботи uh, Unreal, I'm sorry, трошки причешете її, пані Аліна. Але нема нічого страшного. Наукові дослідження, які тут проводяться, вони гарно фінансуються, я впевнена, що ви знайдете щось цікаве. Тобто це Університет Ванкувера, да? я так зрозуміла? Ні, це не Університет Ванкувера. це Ватерлоу, це Онтаріо. Це Онтаріо, Ват... Ватерлоу, ясно. А як, як це з вами почати робити? Це За півтора року також. Так, да. Зараз можемо розглядати тільки на вересень 25-го року. Тільки на вересень ага. 25-го. потрібно а, вже це так... робити. Комунікація з університетом займе. Шість місяців щонайменше, поки ми вирішимо, хто буде далі з вами. Ну які не ми вирішимо, а хто нас вибере з вами. А ми уявіть, скільки ми перепишемо цих різних листів для університету для аплікаційної подачі. Там дуже багато роботи буде. Пані Ірина поклади наші контакти будь я ласка. Я поклала Щас? там. Мене звуть Олена Лещенко. Лежить мій контакт особистий. Будь ласка, якщо ви хочете консультацію особисто в пані Ірини, звертайтесь до мене, я буду вас записувати в чергу. І далі, якщо ви хочете, ми робимо все від просто консультації. Можемо проконсультувати індивідуально на базі конкретно ваших документів, підібрати навчальний заклад, виявити який унікальний для вас конкретно навчальний заклад. Це буде просто ваша консультація. Одна: ви один і ми з вами. А далі, якщо ви хочете повний супровід від консультацій до вступу, а welcome. Якщо ви хочете зробити це самі, то як ви бачите, ми інвестуємо свій час в те, щоб донести інформацію. Я вважаю, що я доношу її прямо ну, детально, пішов і начав робити. Якщо ти хочеш це робити далі, якщо ви розумієте, що все одно вам потрібна професійна підтримка, будь ласка, звертайтеся, ми раді стати корисним. А ще Добре. одне уточнення оплата буде так. за місцевими тарифами, да за доместик. і на пам'ятаєте, я казала, що не знаю багато інформації. Розумію, що википають мозги. Вартість навчання PhD в університеті, який ми з вами розглядали, коштує 2 800 3,5 за рік. Нема такої вартості на андеградує. PHD дешевше, значно, і ви отримуєте найголовніше ви робоче місце отримуєте. Ви ні про що більше не думаєте? Ось у ваша робота, ось у наукові дослідження. Або ви в науковій команді, або в викладацькій. Добре, пані Інна, будь ласка. Доброго дня, я хотіла уточнити, чи дає університет Торонто якісь знижки для українців? На першу освіту. Так, дивіться. У нас був досвід в 22-му році. Вони на літо прийняли більше 200 студентів на стажування на три місяці. Це було безкоштовно. Вони навіть надали проживання. Це був єдиний такий досвід. Зараз кейс байкейс, стипендій немає загальних. Стати студентом юніверситі в Торонто, взагалі бути зарахованим, щоб заплатити їм 50 тисяч, це вже щастя. Тому спочатку розгляньте свій кейс. Наскільки ваш англійська на рівні 7,5, тільки 7,5, нічого меншого ні. IELS. Тільки IELTS, нічого іншого, і ваша успішність або 95%, або 100%. ніяка не інша. А якщо ви школярка, тоді ваша успішність A і A+. плюс інших балів у вас немає, інакше по конкурсу не пройдете. У вас є досвід соціального служіння, волонтерський досвід. Ви приймали участь у міжнародних конкурсах, олімпіадах. Ви писали Ман і перемагали, не приймали участь просто в мані. Ні, ви перемагали на якомусь етапі цього мана. на всеукраїнському рівні, а не на рівні міста. Це має бути дуже гарне портфоліо. Портфоліо має бути підготовлено заздалегідь. Зараз подаватися в Юніверситі в Торонто не має сенсу. Дякую. А можна розглядати 2022 січень 25 року. Січень 25 року ще можна розглядати. Так, юніарта. Да, так, рік. Пані Софія, рік стати студентом University of Alberta – те саме, що стати студентом University of Toronto. Це дуже рейтинговий університет. В зв'язку з тим, що University of Toronto не дав стипендії на загал всім студентам, а University of Alberta всім українським студентам, дає знижки. Конкурс дуже великий. Спочатку розгляньте свої документи. Подивіться, чи ви дійсно підпадаєте. Якщо не в Канаді, ще обов'язково заїхати до кінця березня. Так дивіться в залежності від того, яку ціль ви переслідуєте, пані Олена. Якщо ви хочете отримати кует, то заїдьте до кінця березня. Було б це важливо до дозвіл на роботу, медичне страхування, фінансова допомога. Взагалі, кует відкриває більше. Ви ж бачили єдиний навчальний заклад, який прийме українців без коеда. Всі інші тільки з коедом де начнуть знижки. Після навчання чи є можливість отримати work перміт, щоб потім почати так по закінченні навчання. Якщо ви бачили, наприклад, останні зміни, які були анонсовані тиждень тому імміграційним урядом, ми будемо проводити це про останній е, наступний семінар, але е, зараз коротко скажу. Змінюються правила гри. Кількість студентів в Канаду буде обмежена, буде не більше 300 тисяч студентів на рік. Це зменшує кількість, які заїжджають вдвічі. Таким чином, кожен другий буде отримувати відмову в студентській візі. Це почнеться з травня цього року. Вони анонсували це, імміграційні правила ще не прописано. Це тільки анонс від імміграційного уряду. Окрім того, партнери перестануть отримувати дозвіл на роботу, і ну конкурси відповідно збільшаться, що є великий мінус. Тому, якщо ви мрієте про освіту, зробіть це зараз. Будете трошки хоча б за меншим конкурсом. Те, що стосується work permit, гарне питання пані влада задала. Всі студенти, які закінчують державні саме навчальні заклади, а на цьому наголошує уряд по своєму останньому повідомленні, будуть отримувати postgraduate work permit. навіть якщо це була річна програма postgraduate work permit буде на три роки. Це буде стосуватися і магістратури, і PhD, і і будь-яких інших програм наголошую в державних навчальних закладах. Як далі це працює завжди працювало і працює, коли ви закінчили, отримали позгредіть приміт на три роки, в залежності від того, в якій ви провінції, вже за рік ви подаєтеся на піар, якщо ви в Інтарію, там, наприклад, чи в Британській Колумбії. Якщо ваш фах, наприклад, знаходиться в переліку. Найзатребованіших ви подаєтеся по іншим програмам. Якщо ви в Манітобі чи в Риджайнів в скачуванні, ви можете зробити це за 6 місяців. Не буду зупинятися на імміграційних правилах. Загалом це виглядає ось так. так. Пані Софія, не пізно подаватися на вересень 24-го, якщо це зробити прямо сьогодні. Або ми говоримо, що. Це не медицина, тоді можна ще подаватися на вересень. Чи є в університеті Шервер безкоштовні програми? І не дизайна ви маєте з першої вищої освіти, які конкретно короткі програми, які будуть що, підвищення кваліфікації. Про які програми йдеться мова? Друга вища освіта, перша вища освіта, перша вища освіта і друга вища освіта немає безкоштовних програм, є domestic tuition. Програми підвищення кваліфікації, да, є в них безкоштовні підвищення кваліфікації, не більше нічого. Так, у вас в Торонто зовсім ніяких немає закладів. Ні, я ж е, говорила про навчальний заклад в Торонто. Так, доброго дня, скільки коштують ваші послуги з допомогою до вступу. Якщо ми говоримо повністю повний супровід, починаючи з профорієнтації, повністю до вступу, зазвичай подаємо студента в декілька навчальних закладів. Якщо це медицина, то 4-5 щонайменше, щоб ви були зараховані. Якщо це звичайні якісь напрямки, то в 1-2 навчальних заклади подаємо. Наші послуги коштують 1100 канадських доларів. Сорі, eh, п'ятдесят 1150. Не, не канадські, дякую. не канадські. Так, да, US, вибач, дякую. Лін. Ділимо цю час, ділимо цю суму на три частини. Оплачуєте трьома траншами, і вам комфортно, і нам зручно. А окрім того, всі наші студенти отримуєте від нас 50 доларів назад з поворотом, бо отримуєте до безкоштовний тест. Сюди входить все консультація, профорієнтація, переклад ваших документів, все абсолютно до повного вашого зарахування. Реєстрація потім, якщо нам потрібно. Наприклад, підбирати опікуна, якщо ви неповнолітні. Якщо вам потрібно підбирати житло, ми проводимо орієнтацію для наших студентів на виліт, повністю покроково все розказуємо. І ось, наприклад, що ми робимо? Потім ви з нами дружите ще там не знаю 3-5 років. Потім всі вебінари, які ми проводимо для наших поточених студентів, якісь зміни в імміграційному законодавстві, як подаватися на імміграцію? Ми запрошуємо імміграційних консультантів і вам доносимо цю інформацію безкоштовно, бо ви наш клієнт. Тому ми супроводжуємо вас, поки ви не закінчили. Так, пані я слова... так розумію. Це унікальна. Тільки що була пропозиція стосовно розподілення. Ані ж ми ж три... тобою через на два три. тижні. Це робимо для наших студентів. Ні, ні, я маю на увазі на три на три частини. Розділяємо Так, на три частини для учасників семінару. Дякую. Так два слова про онлайн навчання. Це Zoom навчання як в Україні чи self в Два варіанти: по перше, в Zoom ніхто не викладає. Вони найчастіше викладають в Google Meet. По друге може бути селф-стаді. Якщо це програма, наприклад, академічна, бакалавська, ні, це не буде нічого селф-стаді. Це ви все будете прямо в класі, це все буде uh, в режимі онлайн. Це буде в, в режимі реального часу. Якщо це селф стаді, то це будуть курси підвищення кваліфікації найчастіше. Так, добре, що ще? Який університет нью Нюбрасків? Юніверситі в так. Якщо немає візи, так я вже відповіла на це питання далі. Якщо дитині у лютому виповнюється 18, є два тестати про закінчення школи український та європейський. Яким краще вступати, а де вищий рівень академічної успішності, пані Анастасія? Порахуйте, де вищий бал з тим і вступайте. Дитина вступила до європейського університету зараз на першому курсі, але у березні ми переїжджаємо до Канади. Переводьтеся тоді, ви вже закінчите цей перший курс. То краще переводитися з того університету з Європи, де ви навчаєтесь. Канадський університет. Так, Ньюфаунд і Лабрадор. сент джонсі В Сент-джонсі. Подивіться унів... University of Memorial. Гарний університет. У них є знижки Кейс кейс для студентів, пані Людмила. Юнів... Memorial University. Він знаходиться якраз в Сент-джонсі. Так. А, далі питання. Так, добре, будь ласка, Лен, у нас були гарні питання в аплікаційних формах. Чи можеш мені, їх, будь ласка, зачитати? Я на них відповім. По перше, дуже дякую тим, хто заповнював аплікаційні форми свідомо і задавали свої питання свідомо. Ми з радістю на них відповімо. Так, зараз да-да-да, Звісно. Будь ласка. Буквально хвилиночку. А, ну, не Можна не запитання? Так, да, будь ласка, будь ласка. Малий закінчує high school район онтаріо Лондон. Угу. Чи є феншо, чи дає щось для Ні, фен? Не дає. Ні. А в тому, ну, в тому районі дають якісь коледжі domestic price? Феншоу ні, фен не, співпрацюємо з феншоу багато років, маємо в них студентів вони дали нашим студентам поточним а, стипендії невеличкі. Це було минулого року, на, 2000, на вересень 23-го року. Вони дали 2,5 тисячі, а тим, у кола була висока успішність. Півтори тисячі отримали ті діти ще додатково, хто мав високий рівень англійської мови здали на 7,5. Таким чином 4 тисячі була там знижка. Отакі От були, знаєте, як це просто з фондів міжнародного відділу. Да, mm -hmm. і, і там кейс байкейс. Ми вже дивилися у кого що витягнути. Там у нас в одного хлопчика в нього свій сайт, і він там просуває якісь відео багато підписників. Ми написали гарний йому такий мотиваційний лист, показали його соціальне служіння, і таким чином він так само 2,5 тисячі додатково отримав, і 2,5 перших для всіх ті, що вони дали 5 тисяч дитина отримала. Ну, там кейс бай кейс, там немає на загал, як в тих навчальних закладах, що ми з вами розглядали, розумієте? Потрібно дивитись на конкретний кейс дитини і розуміти, чи є якісь перспективи. Але дивіться, на чому я ще хочу наголосити. Шановні батьки, ми займаємося освітою 25 років. Це тільки зараз, коли в рамках війни ваші діти заїхали в Канаду разом з вами. Якби ви були в Україні а прийняли рішення, щоб ваша дитина їхала навчатися на кордонах, то ви ж не їхали б з нею. Яка різниця зараз? Якщо ви жили вдома в Україні, в Черкасах, а дитина їхала навчатися в Київ. Ви ж відпустили її в Київ? Відпустили. Чому ви не можете відпустити дитину з Онтарію в Британську Колумбію, в Альберту, в іншу провінцію? Це ж не собаки, які ви собі на все життя купили. Ні, це діти. Дайте їм свободу, свободу вибору, пересування. Вони вміють значно більше без вас. Ви їм потрібні тільки на першому етапі. на першому етапі. На першому семестрі підтримайте їх всіляко, щоб на першому семестрі вони зосередилися на освіті. Але якщо дитина закінчувала школу в Канаді, на першому семестрі дитина може утримувати себе самостійно. Якщо ні, то маємо такі прислів'я українські, погані ті батьки, що дітей до пенсії не догледіли. Тож не користуйтесь цим прислів'ям, якщо ваші діти мають бути успішними. Відпускайте легко і давайте їм впевненість тому. Що вони зможуть це зробити? Оце ваше завдання. А котлети да. носити і манну кашу теплу з горшком кожен день ставити на стіл. Я не думаю, що з цього виросте лідер чи дитина якась чогось досягне. Але це ваш вибір: зробіть так, як ви знаходите за потрібне. Так. Добре, якщо дитина закінчує школу цього року українську, краще подаватися у вересні так. Подавайтеся у вересні, нема чого робити. Якщо у вас знову ж диві, дивіться, пані Анастасія, якщо в дитини гарна е, англійська мова, подавайтеся, здавайте іспити, подивіться, чи ви підходите. Якщо ні, підіть на один смс в канадську школу і тоді вступайте на вересень 25-го року. Перша консультація, пані Інна запитує. Перша консультація коштує, якщо це тільки консультація без навігації вас, без підбору навчальних закладів, це буде 250 доларів. Якщо ми робимо повністю підбір навчальних закладів, визначаємо унікальність, а подаватися ви будете самостійно. Це буде 400 доларів. 400 доларів. Це якщо ми повністю зробили вам підбір і ось сказали, ось сюди можете вступати, і ви далі пішли сама це робити. Якщо ми вас тільки проконсультували, це буде 250, Ми розказали, куди йти. Як обирати і все таке інше. І проаналізували ваші документи в першу чергу. Зрозуміли, куди з вашими документами ви можете взагалі знайти. Індивідуальний аналіз прям дуже важливий. Далі чи треба робити порівняння диплому, якщо хочу вступити у вуз. Українська освіта магістр? Що ви маєте на увазі порівняння диплому, пані Світлана? Не зрозуміла. Порівняння до чого? Не зрозуміло ваше питання. Я за мало питання, можна я а, да, будь ласка. А, а, так. А, Порівняння Чому Це мається на увазі співвідношення української освіти до канадської. Наприклад, може в Україні я буду як магістр вважатись, а в Канаді це буде рівень бакалавру, то як мені питання. Ні, пані Світлана, немає такого питання. Якщо у вас магістр, у вас магістр. Подайте на весь, якщо ви хочете до порівняння. Якщо ви вступаєте, а, ви маєте. А, диплом магістра, правильно? Далі куди ви так. хочете йти? Ну, ось я думала або по канадсь... в канадський вуз також ще раз на магістра, або який шлях? PhD тільки далі після магістра, якщо я українська Дивіться. Ой. Дивіться. якщо у вас є магістр в якій сфері, скажіть мені, будь ласка, я предмет. Э, інженер, інженер, технолог ресторанного господарства. Раз? Дивіться, будь ласка, виключіть мікрофон. Дивіться, якщо у вас вже є пані Світлана освіта, ви магістр, інженерна сфера. Mm -hmm. Ні, раджу піти тут на магістратуру, тому що дуже багато речей, наприклад, будуть повністю відмінні від тої законодавчої бази, яку ми маємо технічної бази, я маю на увазі, розумієте? Тенденції, технології. Якщо IT, it технології, ні, наші IT-шники зазвичай дуже гарні. Але якщо це інженерія, ні, ідіть тут на магістратуру, раджу вам. Хоча ви вже маєте магістра, але ви побачите, що те, що ви тут здобудете, буде кардинально відрізнятися від української освіти. Кардинально прям. Але для вступу не потрібно робити це порівняння. Можна ні, просто не подавати потрібно. документи і все. А Добре. дивіться це, це порівняння, пані Світлана, воно називається ВЕС. Це робиться воно не порівняння, а воно як евалюація вашого диплому. Зазвичай, якщо ви закінчували державний навчальний заклад в Україні, у вас в канадському весі в евалюацію диплому буде написано так само Master degree in, інчу там chemical machine building, or something like that. Я ж не знаю, який у вас саме інженер. Uh, Тому вес для вступу вам не потрібен. Не потрібен. Ні, не потрібен розумію. вам без. Без вес вам буде потрібен для імміграції. От туди потрібен, коли ви на піар будете подаватись. Для вступу ні. Якщо подаєтесь на магістратуру, потрібно гарно обґрунтувати е, ваше бажання і зосередитись, особливо якщо на інженерію йдете, зосередитись на мотиваційному листі, на рекомендаціях. Оце челендж. Добре, дуже дякую вам. Так, Будь ласка, так, добре, будь ласка, а Максим. Ваше питання. Mm -hmm. Так, до нового дня у мене таке питання. Я маю, маю досвід в інженерії в, в, в Україні та маю ступінь межі, маю ступень межа. Хочу продовжувати працювати інженером у Канаді. Як? Який навчальний за ви можете рекомендувати? Дивіться, по перше, потрібно уважно вивчити перспективи ваші знову ж таки повертаючись до створення кар'єрної мапи, до створення покрокового алгоритму, чого ви робите? Я чесно не зрозуміла, який ви інженер, в якому фасі. Повторіть, будь ласка, який фа інженер механік і, і інженер механік, інженер -механік. І машинобудування машинобудування прекрасно. Дивіться інженерів, механіків а, в Україні на базі тих застарілих станків, які там стоять? Ну практично немає. Це все, що ви отримали це теоретичні знання. І вони е, взагалі дуже далеко від того ринку, який є в Канаді, але пригалом дуже... спорту це порт. Тепер це вантажу підіймальні крани це о гідравліках ме... механізми. Там, угу. так, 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 так. Гідравліка, так, да, пане порт. Максим, дуже гарний факт. Супер гідравліка більше прям. механіка. Механіка більше. Механіка. Добре, але саме до гідравлічних машин. Чи правильно я розумію? Якщо ми кажемо підйомний механізм. Це фалізми. більше вантажив підіймальні. Бі, Механізми і комуплекси. І ком, і це як крани, і е, Окей. Козилові. Добре. Угу. Добре. Тоді. Піднімальні, що працюють в портах. Угу. Дивіться, в першу чергу Добре. потрібно вивчити ринок праці. Потрібно зрозуміти, що. Ваша спеціальність для цього як ми робимо? Ми аналізуємо це в різних провінціях. Дивимося, ви хочете стати там інженером механіком? Дивимося, кількість вакансій в Онтаріо, кількість вакансій в Альберті, кількість вакансій в Британській Колумбії, будь-які провінції. Потім дивимося по кожній з цих провінцій, це як ми працюємо взагалі, і з вами ділюся, можливо, ви самі таке зробите. По кожній провінції дивимося по кожному напрямку, які вимагаються сертифікати для того, щоб ви стали інженером, виписуємо такими списками. Потім дивимося, де здобути ці сертифікати, де можна їх безкоштовно здобути, де можна їх взяти в університетах. Це буде як підвищення кваліфікації. І дивимося на асоціації. Дивимо, найчастіше у педагогів, у психологів, у лікарів. У інженерів це все різні асоціації, які дають вам акредитацію. Для того щоб пройти цю акредитацію, потрібно відповідати їм їхнім освітнім вимогам. І отут ми повністю робимо такий список, що вам далі потрібно. Ага, в цій провінції, оце, в цій, оце, в цій, оце. Куди поїдемо? Аналізуємо там 3-4 варіанти і їдемо туди, куди ми бачимо найбільше відповідає вашим потребам. Але в першу чергу ми бачимо, що в цій провінції. Найбільша кількість вакансій відкрито, щоб наша освіта відповідала потребам ринку. А якщо ми бачимо, що інженери механіки взагалі ніде нуль вакансій, о, то як ми можемо змінити? А може, ми додамо ще отакі курси в електриці і станемо там, наприклад, інженером-електриком, або ми подивимося Power Engineering і ми додамо ще отакі курси, і підемо на Power Engineering. Аналіз ринку, освіта це тільки перший крок для того, щоб мати роботу. Ми навчаємося тільки для того, щоб працювати. Тому почніть з аналізу, пане Максим. У вас гарний диплом. Е, з, вам, з вами це можна? Так. Я знаю, так. З вами це можна буде зробити? Щоб... Ми це робимо, Шеписи... я для чого вам покроково розказую. Добре, дякую. М -м -м. Ви, будь ласка, запишіть контакти і потім зв'яжетеся з нашими менеджерами. Е, я вже написав Прекрасно. вам і чекаю чекаю на, на відповідь. Добре, ми раді стати корисними. Добре, пані Світлана, ви просто не опустили ручку, чи ви ще маєте питання? Я вибачаюся, а напишіть мені, будь ласка, в особисті, бо запишу, якщо ви напиша... написали в загальний, то дівчата в нас не працюють півдесятої вечора в Україні, а я ще трошки працюю. Дивіться, хочете одразу зазначити, що більшість наших а, співробітників працюють з України на сьогодні. Тому якщо а, ви хочете. А, Допомагати нам як компанія, яка підтримує наших дівчат в Україні, ми раді стати корисними. І ми дуже багато робимо свого досвіду волонтерських речей. Наприклад, сьогодні я дві з половиною години свого часу просто онлайн інвестую в нашу зустріч. А окрім цього, я готувалася а, до цієї гарант. зустрічі ще півтори годинки. Це моя інвестиція. Це те, що я можу зробити безкоштовно на великий загал. Було там 80 людей на початку. Далі, коли працюють наші менеджери, ні, ми маємо платити зарплату і. Наші компетенції, якщо ви порівняєте нас з іншими освітніми компаніями, наші компетенції досить високі. Я не знаю іншу таку компанію в Україні, яка робить таке порівняння повністю починаючи з ринку праці, з профорієнтації і повністю доступної компанії, повністю аналіз ринку, розуміння, куди ти йдеш, який конкретно інженер, чи ти психолог, чого собак, коней, слонів чи людей? Кого? Чи це аддикшн, чи що це? Розумієте, для цього ми і працюємо, і ми для цього з'їли собачку на секундочку, дойде їм кицю. Добре, ми я рада, дякую, пані Ярослава, за ваш відгук. Дуже рада стати корисною. і... Я читаю дуже... питання ще. Да. А, будь ласка, давай. Ліночка. Перше питання було: проживаю у Реддір, хочу зробити план навчання, де є практика і відразу робота. Пані Наталі, подивися в Реддір, У нас є коледж, Реддір коледж. Дуже гарне запитання. А тому, що в першу чергу а, Red Deer College – це один з небагатьох навчальних закладів, які дали нам знижку, і які, і які а, підтримують українців не тільки в рамках навчання. Вони дають domestic tuition в Red Deer прямо прямо Deer College, а вони дуже багато програм дають кооп з можливістю працевлаштування. Ось це дуже важливо. Тому я б дуже дуже брадила звернути увагу на Коледж. якщо потрібно побудувати кар'єру, брати програму. Будь ласка, звертайтеся. Ми е, з радістю допоможемо. А, але хочу зазначити, що не бійтеся, якщо вам потрібно буде брати щось онлайн. Ви, наприклад, хочете бути в редірі, це Саскачеван, а навчатися, наприклад, будете там за політехнік. Ми з вами його сьогодні розглядали онлайн. Все прекрасно. Деякі програми можуть співпадати, ми можете почати все з скачуван політехнік, перевестися в реддір. в залежності від того, які потреби, який подальшому фах. А, куди ми йдемо далі працювати? Оце буде саме важливе. Далі, Ліночка, які питання? Так, питання там, де цікавить навчання університету Канади, розповідали, буде запис вебінару, буде. Спеціальність сценарист, режисер, мистецтво в Онтарію цікавить. В Онтаріо ж раджу розглянути Джордж Браун Коледж. Джордж Браун, вони знаходяться в Даунтауні. Дуже багато програм пов'язаних саме з цим фахом і відеозйомка. В нас там студенти навчаються навіть не на domestic tuition, Вони не дали domestic tuition, навчаються за international tuition, Але якщо буде потрібно і ви будете зацікавлені, далі познайомимо студентами, які навчаються там зараз саме на цьому фасі. Це один з лідерів, якщо ми говоримо взагалі про кіноіндустрію в Онтаріо. Я б радила цей навчальний заклад, Джордж College. Вартість навчання там буде десь 16-18 тисяч. Невеличку знижку для вас випросимо, але невеличку, прямо одразу кажу. Минулого року там нашим студентам дали по півтори тисячі. Цього року так само ведемо перемовини. маю надію, що по півтори нам знову ж таки дадуть. Чи випросимо більше? Не знаю. Дуже багато знижок, які ми отримуємо, Це просто на. Скажімо так, на гарних відносинах з навчальними закладами, особливо те, що стосується Антанію. Сентеніал дуже гарно нас підтримує. Mm -hmm. Дуже багато років з ними. Ну, вони були в нас в Україні. Так само, Джордж Браун, Сентеніал, Шерідан, Антарійський коледжі Вони були в нас в Україні. Щонайменше, кожен з представників був разів по 5-6. Вони чітко розуміють якість наших студентів, вони знають, що таке Україна. Але все одно вони ж не можуть з власної кишені витягти. А бюджети е, державних навчальних закладів лімітовані урядом. Тому якщо вони щось дають, то це з бюджету міжнародного відділу, що вони можуть там собі дозволити. Тому в кожному навчальному закладі маємо якісь знижки. Але одразу кажу в Онтаріо вони невеликі. Е, було питання ще е, Georgian Коледж в Беррі. Вони на, на превеликий жаль не дають знижку, але я б радила вам вступати через. Айлак Джорджіан, тому що там ми можемо отримати знижку від Айлака і вартість навчання. Наприклад, програма, яка коштує бізнес в Джорджіан Коледж в Бері буде коштувати, наприклад, uh, 18 тисяч. Через Айлак, якщо ми зайдемо, вона буде коштувати 10 і ще щось додатково отримуємо якусь знижку. Там 10-11, в залежності від того, яка програма. Я б краще таким варіантом пішла. І тоді ви зекономили там 6-8 тисяч доларів для себе і зрозуміли, що так дійсно на другому курсі я отримую вже стипендію за гарну освіту. І так само зекономлю, наприклад, 50% своєї освіти. Ось таким чином. Які ще питання для дитина має атестат з України та зараз, в 12 класі, тут два роки канадської школи. Бал канадської школи буде приблизно 80+. Є підтримка провінції, але шанс отримати піар до серпня 50 на 50% яким шляхом іти, цікавить економічний напрямок? Вибирайте будь-який навчальний заклад, який дав знижку для українців вступайте на базі української школи. 80 балів середньостатистична успішність. Ні, якби у вас було 95+, тоді так можна подаватися в ті провінції, де ви знаходитеся, і, і пробувати отримати якусь знижку, стипендію високого рівня. 80, ні, середньостатистичний студент, беріть український атестат і вже вступайте на економічний напрямок туди, де ми маємо знижки вже сьогодні, де вони гарантовані для всіх студентів, вони кейс кейс. Гадання на кофейні гущі. Ну, ми таким не займаємося, якщо вам. Спробуйте. Так. Я спілкувалася з пані Іриною раніше, завдяки їй отримала вже mm -hmm. сертифікат ПСІВ в коледжі. Рік попрацювала на цій посаді, і буду продовжувати навчання після отримання піар. Хочу спланувати навчання в подальшому медичній галузі. Пані Юлія, ми вас чекаємо далі. Так, да, пані Юлія, more than welcome. Лен, а можна ось пан Ігор тримає да, ручку, хай задасть питання? Так, да, звісно, звісно. Доброго дня, пані Ірино. Доброго дня. Ага. У мене є такі два питання. А, перше питання. А, чи а, от якщо по програмі КОАЄД була відкрита ВОК, пермін, ну, ВОК Віза, і mm -hmm. а, ще будемо заїжджати до кінця березня? Ось чи е, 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 загальний намір це йти на навчання по май, е, магістерській програмі? Mm -hmm. І uh, чи uh, uh, варто на там просити стаді Пірміт і вокперміт в аеропорту? Це а ви пот... не маєте права просити стаді Перміт, поки ви не зараховані. У вас же є ворог перміт. Українці можуть навчатися за ворог пермітом. Да? Ви можете просити і подаватися на стаді Перміт після того, як у вас є зарахування з навчального закладу до березня, навіть якщо в мене є uh, магічна паличка, цього неможливо зробити зараз січень. Угу. І друге питання е, є такий намір, що е, саме персональну ту індивідуалізовану консультацію вас замовити mm -hmm. ось, і але ж за який час до того як до вступу треба от планувати з вами цю консультацію, щоб там же є терміни у них подання, які знаєте за півроку щось таке, і а треба підготувати. Так, да, да, я да, зрозуміла ваше питання. Дивіться, ні, за півроку там вже нема чого робити. Всі дедлайни, да. які напише мені на сайті, чи ви долучилися з самого початку до нашого вебінару? Ні, ні. ні не з самого початку? початку. Добре, на не самому початку, початку я да, нічого страшного. Я повторюсь, на самому початку я розказувала, що дедлайни на сайтах університетів це для університетів, це не для нас з вами. Всі дедлайни це віртуальна цифра. На той момент вони давні вже будуть набрані своїх студентів. Зараз уже на деякі програми місць немає. Зараз, січень, немає місць. Ми подаємо студентів серпня минулого року, на вересень цього року, за рік до початку програми, ми вже подаємо студента. Зараз, якщо ми говоримо про магістратуру, дуже мало шансів вступити на вересень 2024 року. Є якісь шанси на січень 25-го року, якщо ви трошки прискоритеся. Інакше ні, ну просто ніяким чином не вступимо не пройдемо по конкурсу. Тому mm -hmm. якщо ви прийняли рішення, то робіть це вже сьогодні і зараз і вам тоді світить найскорше вересня січень. Вибачте, 25-го року. Або вже вересень 25-го. Я б радила більше січень, тому чим далі ми розтягуємо це задоволення навчання, тим більше ми деградуємо і думаємо, ой, та не буду я нічого робити. Я вже собі ось тут машину купив, усю десь живу. Вже оце мені до достатньо. Тому не деградуйте, досягайте більшого ніж ви да, мали в Україні. Дуже вам дякую. Да. До зустрічі подальшого. Ліночка, так, питання. Я продовжую да? Дізнатись більше про етап вступу до вищої в уканаті, зокрема, Даріо ми цю тему, здається, мені розкрили. Так, на самому початку. Дізнатись про програми вступу для дітей після 9 класу. Також цікаві програми з навчання маркетингу для дорослих. Маркетинг дивилися 9 клас. Ми не затронули. А дивися 9 клас. Йдемо в 10 клас в Канаді, якщо ми хочемо тут піти. Але є, наприклад, школи, наприклад, Луіс Ріельську в Вінніпезі, коли ми можемо навчатися в 10 класі і брати паралельно програми в коледжі. Таких програм на всю Канаду дві. Одна в Манітобі, одна в Альберті. Все на цьому, коли я можу навчатися в школі і, і мати спеціальність. Тому, mm -hmm. якщо хочете це питання розглянути, Луїс Реєль скул це буде Вінніпех. Дуже гарна державна школа. Не платите за коледж, навіть коли навчаєтеся в школі. Навчаєтеся в школі безкоштовно, і навчаєтеся в коледжі перші перших два роки безкоштовно. Заходити в школу потрібно щонайменше на хай скул на три роки, Щонайменше. Інакше ну, не можна буде зайти на програму коледжа. Таким чином, за два роки паралельної освіти отримаєте перший курс коледжу. Можете потім або це буде сертифікат, і підете працювати, або підете на другий курс коледжу. І отримаєте ще рік, і буде у вас диплом. Це трошки інакше виглядає, в них немає такого поняття, як у нас там техніку я після 9 класу пішла. Ні. Дві школи, які дають таку паралельну освіту. Дякую. Добре, наступне запитання. Хочу дізнатись, чи можуть українці, які прибули за програмою КоЕТ отримати освіту як Доместік, чи можливо є якісь знижки на навчання, чи фінансова допомога? Розкрили. Побажали нам цікавого вебінару. Дуже дякуємо. Які варіанти навчання в коледжі Канади плюс роботи? Скільки годин може працювати студент коледжу? Скільки коштує таке навчання в Манітобі чи Альберті? Я розкрила це питання Лен працювати да, можна открывали. Працюйте 100 годин на тиждень, українці зараз не обмежені. Зазвичай українці всі міжнародні студенти були обмежені 20 годин на тиждень. Ми могли працювати під час занять і 40 під час канікул. Зараз працюйте 100, хто вам не дає, аби ви все встигали. Свого досвіду вам скажу, щоб не було ілюзій. Якщо ви на першому курсі працюєте 5 годин на тиждень, супер. На першому семестрі першого курсу, на другому семестрі першого курса 10 годин. Супер. Коли ми блудуємо з нашими батьками фінансовий план, а це входить в наш пакет послуг, то ми кажемо: ось дивись, на першому семестрі ти будеш працювати 5 годин. Ось така в тебе мінімальна заробітна плата там 10 доларів на годину. Значить, 5-50 доларів будеш заробляти на тиждень, 200 доларів будеш заробляти на місяць. Ну, я... Утрируючи гарно. На наступному семестрі ти будеш працювати вже 10 годин, значить, ти будеш отримувати 100 доларів, значить, 400 буде за місяць. Таким чином, студент відчуває свою зону відповідальності перше. І, по-друге, батьки розуміють, як він підтримує, куди ви інвестуєте. Це ж знову ж питання до тієї самостійності, яку ми просимо дайте дітям, дайте дітям, дайте їм можливість жити далеко від вас і реалізувати себе як особистість. Дуже. А, пані Аліна, на який мейл писати, моя колега написала там напереду. Лін, повторюй, будь ласка, контакти. Тому для себе будуйте план. все не має бути нічого пальцем в небо. Ваші мрії будуть реалізовані тільки тоді, коли у вас є план, фізичний план реалізації ваших мрій. Оце важливо. Все інше ні про що, суплі на тарільці, вибачте, за мій французький. Добре, шановні гості, працюємо дві годинки. Я маю наступну, я, швиденько, я швиденько давай швиденько. і все. П'ять хвилин треба. Давай а, був, був просто дуже цікавий дуже цікавий провінція Квебек, саме Монреаль. Чи які знайшли це? українців мають двох талановитих розумних підлітків, саме підлітків, і не знаємо, mm -hmm. що робити далі. Вже в Монреалі а, диплом про закінчення школи вже маємо на руках: англійська вільна, французький вивчаємо. Англійська вільна, їдьте в англомовній провінції. Все, що я можу порадити, якщо немає французької в Квебеку, і ви хочете далі рухатися в цьому напрямку на навчанням англійської мови, їдьте в англомовні провінції. Найбільша кількість пропозицій, британська Колумбія, Альберта, Саскачеван. дуже багато пропозицій. Мені тобать розгляньте варіанти, тому. Просто рухайтеся. Якщо є французька, я показувала варіанти французької мови, до речі, Юніверситі ОГОТОВА, ще раз наголошую, знаходиться в Онтаріо, але дає знижки, якщо у вас французька Б21 на tuition. Це буде коштувати десь від 3 800 до 5,800 за рік. Угу. Останнє питання. Останнє питання було про медсестринство. Якщо спочатку, то якщо вже є диплом фельдшера, ми розкривали це питання на базі Норквеста, також стипендії а, та інше. І... От, дивіться, але цікавить Отава, але, але цікавить Отава. Отаві. дивіться, У -у -у. вас може цікавити місто будь-яке завгодно. Якщо ви не рухаєтеся, не готові рухатися. Ну все сидимо в Отаві. Радуємо мамо. в Отаві. Дні, повна вартість Алґінколедж, Алґін Юніверситі, Юніверситі Фотава. Багато навчальних закладів все повна вартість. Алгакін коледж має нурсінг. Вартість навчання там буде близько 17 тисяч доларів на рік. Якщо цікавий цей ці коледж, будь ласка, ось будемо мати зустріч якраз з представником коледжа 31 січня, в рамках конференції освітньої конференції. Якщо вам цікаво, you are more than welcome. Але якщо ви хочете в якусь іншу вартість, тоді рухайтеся, не прив'язуйтеся до міста. Добре, шановні гості. Дуже дякую вам за увагу. Маю надію, що вам було корисно. Ми для цього працюємо, і всі наші вебінари викладаються потім в онлайн. Будь ласка, переслухайте ще раз. Поділіться вся інформація, якою ми володіємо. Ми раді, щасливі вам її донести інформації. Дуже багато. Я розумію, наскільки можуть викупати, викупати мізки, але це нормально, тому що ну ви ж ніколи з цим не стикалися. А, а ми цим постійно займаємося. Тому хотілось донести максимально і максимально стати корисними. Вивчайте будьте успішними, і е, я не знаю, що таке на кінець хочу вас замотивувати. Я не знаю, що таке неможливо. Я не знаю, як воно виглядає. Неможливо живе тільки у вашій голові. Неможливо, воно не існує взагалі в світі, не існує. Якщо це робить хоча б одна людина, це можете робити ви. То будьте тією другою людиною, яка буде робити речі неможливі для всіх інших. Саме це буде робити вас успішними, саме це буде давати вам можливість розкривати свої таланти, знаходити унікальні напрямки. Тоді ви будете затребовані, ви будете отримувати кальф від роботи. Не знаю, як на мене. В мене найкраща робота в світі. Я змінюю життя людей. Я отримую від цього найбільше задоволення. Я люблю бачити, як мої студенти стоять на сцені, отримують дипломи. А я разом з батьками плачу в першому ряду. Оце мені подобається. Це мій кайф. Я бажаю вам, щоб ви так само отримували кайф від своєї роботи і завжди насолоджувались кожен днем того, що ви робите, куди ви йдете. Тож будьте успішними!